Доброго всім періоду доби. З вами унікальний і феноменальний канал Андрія Стельмощука і його незмінний ведучий він сам. Дивіться, сьогодні коротко скажемо про тих, хто думає святкувати 8 березня. Не робіть цього, будь ласка. Не повторюйте старі помилки. Ну, хто додумався, що приналежність до якоїсь статі, а зараз у нас є дві статі, чоловіча і жіноча, і ще там до неї намагаються прибитися ЛГБТ, дати там третю стать, четверту, не знаю, скільки їх буде. Але суть в чому, хто додумався святкувати приналежність до якоїсь статі. Тобто не бачу нічого великої радості в тому, що ви чоловік чи жінка. Так само можна сказати, хтось буде святкувати, що хтось приналежний до собак, а хтось до котів. Тобто, в чому тут свято? Основна мета людини – ловити радість і щастя від кожного прожитого моменту на нашій святій ненці землі, створеній Господом Богом і матінкою природою. Тому постарайтеся в своїй голові розібратися в цих процесах і насолодитися тим, що ви є, тим, ким ви є. Нагадую, людина має святкувати не групові свята, а індивідуальні, які пов'язані з їхньою особистістю, людськістю. Соціум – це, вибачте, соціум – це брехня. Соціуму як такого не існує. Існуєте ви і ваше світосприйняття, ваш мозок, ваші переконання. Навчіться радіти тим, що ви є самі собою. І з цього почніть контакти з іншими людьми. Повірте, вам стане легше і світосприйняття зміниться. Повірте, у році 365 днів. У світі, я не знаю, якщо там брати професії, точно більше, ніж 365 професій. Точно більше, ніж 365 день народжень. Шановні, давайте будемо жити у 21 столітті і включимо не тільки здоровий глузд, а й підключимо весь свій мозок, який з роками знищує оця вся масова культура. Масові заходи, масові. Знаєте, краще, ви не маса, ви індивідуум. У вас є душа, яка потребує індивідуального підходу, індивідуального розвитку. Не перетворюйтеся в масу, будь ласка. Святкуйте кожен прожитий момент. Отримайте насолоду від того, що вам приносить насолоду. Ви розумієте, за кожен за прожите своє життя вже може усвідомити, від чого йому в цьому світі добре, від чого погано. Тому робіть вибір на користь добра, радості і щастя. І повірте, все зміниться на краще. До нових зустрічей. З вами був Стельмощук Андрій. І будьте здорові!